Вихід ЗСУ із Авдіївки, смерть Навального у колонії та європейське турне Зеленського. Це інфорозвідка на Апостроф ТВ, авторська аналітика без жодних формальностей. Головні події тижня далі у моєму викладі. Авдіївка впала. Українські підрозділи вийшли з міста-фортеці на Донеччині, аби зберегти життя військових. Про це серед ночі звітував головнокомандувач Олександр Сирський. Тепер захисники перейдуть до оборони на вигідніших рубежах. Авдіївка стояла 10 років. Утім, ані сил та ресурсів, ані доцільності тримати її далі більше немає. Наші воїни гідно виконали свій військовий обов'язок, зробили все можливе для знищення найкращих російських військових частин, завдали ворогу значних втрат у живій силі і техніці. Вживаємо заходів для стабілізації обстановки та утримання займаних позицій. Життя військовослужбовців – найвища цінність. Авдіївку ми все одно повернемо. Зробили все, і навіть більше. Так про свій вихід із Авдіївки говорить командування 3-ї окремої штурмової бригади, яка посилила позиції захисників на Донеччині орієнтовно на початку тижня. Андрій Білецький подякував бійцям за гідний бій в умовах тотальної кількісної переваги росіян у живій силі, техніці та снарядах. «Відходимо, щоб повернутися», – написав він у своєму телеграм-каналі. Напередодні у 3-й ОШБР звітували, проти них боролося щонайменше 15 тисяч ворожих солдатів. Українським солдатам вдалося повністю стерти два російських підрозділи – 74-ту і 114-ту окремі мотострілецькі бригади. Попередньо більше 4 тисяч бійців вбиті чи поранені. Утім, навіть такі непропорційні втрати не покращили становище ЗСУ. Під час виходу з Авдіївки у полон потрапило декілька українських бійців. Це сталося на заключному етапі операції, сповістив командувач угруповування військ Таврії Олександр Тарнавський. І додав, Україна боротиметься за звільнення кожного побратима. Велика битва за Авдіївку тривала 4 місяці. Масштабний наступ на місто під тимчасово окупованим Донецьком російські загарбники розпочали з жовтня минулого року. Сили оборони України довго захищалися. Утім, вже в кінці січня експерти заговорили про критичну ситуацію та необхідність виводити гарнізон. Цього не сталося, поки на початку лютого обстановка не стала майже фатальною. Росіянам вдалося перерізати шляхи постачання захисників, а згодом взяти під щільний вогневий контроль запасні артерії. Як стверджує BBC, для обох сторін війна в Авдіївці мала важливе політичне та військове значення. РФ намагалася відсунути українські війська на безпечну відстань від так званої столиці ДНР. Водночас для Києва місто було важливим великим залізничним вузлом, потужним промисловим центром, а також постійною потенційною загрозою для захопленого Донецька. Попри великі втрати, Кремль досягнув своїх цілей на цьому напрямку. Остання оборонна лінія ЗСУ на фронті, яка була незмінна з 2014 року, впала. Важливо зберегти людей. Президент Володимир Зеленський назвав рішення вивести ЗСУ з Авдіївки абсолютно логічним, справедливим і професійним. Як стверджує український очільник, у боях за місто-фортецю загинули десятки тисяч російських солдатів. Це ціна ворожої армії за захоплену землю. Прийнято рішення відійти на інші рубежі. Це не значить, що це люди вийшли на якісь кілометри і Росія щось захопила. Ми бережемо наших людей, наших воїнів, тому що це і є захист. А зброя будь-яка, ми вдячні всім нашим партнерам, але будь-яка зброя, зрозуміло, вона допомагає. А будуть чекати на відповідну зброю, якої просто не вистачило, просто не вистачає, кажу вам абсолютно справедливо. Ну, немає далекобійної зброї. У Росії є, а в нас її дуже мало. Ось вся правда. Окупація Авдіївки не принесе російській армії жодних оперативних переваг чи можливостей для майбутніх наступів. У цьому впевнені в Американському інституті вивчення війни. Аналітики припускають, ворог може зазнати значних втрат, якщо здійснюватиме лобові атаки по українському війську у відкритому полі. Водночас окупанти вже провалили спробу взяти ЗСУ у кільце в Авдіївці та завдати їм нищівного удару. Наступною великою ціллю для загарбників може стати тиловий Покровськ за 40 кілометрів на захід або ж місто Селидове. Однак росіяни можуть почати рухи на північ до Краматорська і Слов'янська.
Росія без Навального. Другий день поспіль тривають так звані акції пам'яті на честь лідера опозиції, померлого у виправній колонії «Полярний Вовк» Ямало-Ненецького автономного округу. Прихильники Олексія Навального несуть квіти до пам'ятників жертвам політичних репресій, а також під оселю політика в Москві. Звісно ж, силовикам така ідея не сподобалася. Вони затримують учасників мітингів та руйнують стихійні меморіали. Нині відомо вже про більше сотні арештованих росіян. Більшість у Санкт-Петербурзі. Хапають людей також у Москві, Нижньому Новгороді та Ганрозі, Ростові на Дону та Мурманську. Росгвардія прибрала квіти зі стихійного меморіалу у сквері Віри та Надії, а в Ульяновську – біля пам'ятника жертвам політичних репресій. У Москві зруйнували меморіал пам'яті Бориса Німцова на Московорецькому мосту. А в Новосибірську під приводом начебто повідомлення про замінування вже майже добу силовики оточують пам'ятник репресованим. Там же схопили двох дівчат, мовляв, через паління у громадському місці. Смерть Олексія Навального викликала хвилю мітингів не лише в Росії. Грузія, Литва, Латвія, Естонія, Ізраїль, Франція, Угорщина, Вірменія та багато інших. На акції під парламенти, посольства та інші держустанови виходять переважно іммігранти. Більшість плакатів – російською. Протестувальники засуджують російського диктатора Путіна, вимагають покарати винних за смерть Навального та запевняють, що не здадуться у своїй так званій боротьбі за вільну Росію. Они убили Алексея, они мучили, они истязали его. Он сотни дней провел в одиночной камере за какие-то выдуманные провинности. Я очень тяжело это переживаю. Мне кажется, будто бы умер мой лучший друг. В общем, мне кажется, что это дико. Все очень переживают из-за смерти, и для всех это потрясение. Його вбив Путін. Україна та світ у смерті Олексія Навального звинувачують Кремль. За офіційною версією, у нього обірвався тромб. Загибель політв'язня вже підтвердила його речниця Кіра Ярмеш. Щоправда, сім'я досі не отримала тіла, оскільки слідчий комітет забрав його для проведення так званих досліджень. Москва від коментарів щодо смерті чи то вбивства Навального відхрещується, а в Раді Федерації її називають нещасним випадком. Олексій Навальний помер у колонії. Після прогулянки погано себе почував і майже одразу втратив свідомість. Цю звістку Федеральна служба виконання покарань оприлюднила близько 13-ї години за Києвом. Вона миттю розлетілася російськими та українськими ЗМІ, а згодом поширилася й на Заході. Тюремники стверджують, Навальному начебто одразу надали медичну допомогу. Втім, спроби реанімувати політика виявилися безуспішними. Пізніше пропагандистські видання сповіщають, в опозиціонера, мовляв, обірвався тромб. За рішенням родини, смерть Олексія Навального адвокати не коментують. Відхрещується й Кремль. Він зараз приймає ті шаги, які потрібно приймати в такій ситуації, по тим правилам, які існують. Більше мені нічого сказати. За словами рупора Дмитрія Піскова, Путін знає про загибель Навального. Однак причину смерті мають з'ясувати медики. А матір Олексія, Людмила, не приймає співчуттів. Лише згадує, що відвідувала його 12 лютого, начебто був здоровий та життєрадісний. Мені треба просто осознати, це настільки жахлива новость, трагедія для всіх нас. Мені просто, у мене слов немає поки. Нічого сказати не можу, я просто потрясений цією новиною, извините.
На своє здоров'я Олексій Навальний не скаржився. Принаймні на цьому наполягають у громадській наглядовій комісії Ямало-Ненецького автономного округу, де політв'язень відбував своє покарання. Втім, за словами правозахисників, опозиціонера 27 разів відправляли у СІЗО, де той, мовляв, мерз та голодував. Як стверджують журналісти видання «Медіазона», за ґратами Навальному не раз відмовляли у медичному обслуговуванні, а на початку грудня той втратив свідомість та лежав під крапельницею. Тим часом під будинок опозиціонера у Москві, а також до пам'ятників жертвам репресій в інших містах Росії несуть квіти. Можете, пожалуйста, прокомментировать, по какому случаю возлагаете цветы сюда? По поводу смерти Алексея Навального. Навального вбив Путін. Основний меседж, який посилають лідери західних держав і Україна, зокрема. Смерть лідера російської опозиції коментують політики з усієї Європи та Сполучених Штатів, а світові медіа рясніють заголовками. Очевидно, він убитий Путіним, як і тисячі інших закатованих, замучених через одну цю істоту. Путіну все одно, хто загине, аби тільки він зберіг свої позиції. Його смерть у російській в'язниці та зацикленість і страх перед однією людиною лише підкреслюють слабкість і гниль у центрі системи, яку побудував Путін. Росія несе відповідальність за це. Ми будемо говорити з багатьма іншими країнами про Олексія Навального. Особливо, якщо ці повідомлення підтвердяться. Дружина Олексія Навального повідомленням, які поширює російська влада, не вірить. На Мюнхенській конференції з безпеки жінка закликала згуртуватися проти Путіна і його режиму. Зала аплодувала стоячи. Я хочу, щоб Путін, все його окруження, Путіна, путінські друзі, його правительство знали, що вони понесуть за те, що вони зробили з нашою країною, з моєю сім'єю і з моїм мужем відповідальність. І цей день наступить дуже скоро. На момент смерті Олексію Навальному було 47 років. Його вважали головним опонентом диктатора Путіна та лідером російської опозиції. Риторика політика стосовно України була неоднозначною. З одного боку, Навальний засуджував військову агресію Москви та закликав владу негайно вивести війська. Водночас чоловік стверджував, Крим більше ніколи не стане українським. Не бутерброд з ковбасою, казав Навальний. Крим не бутерброд, майбутнє півострова вирішить референдум, а війну слід терміново припиняти. Це Олексія Навального щодо України дійсно багато у чому були неоднозначними. Прозрів політик, якщо так можна сказати, вже у в'язниці. У колонії риторика опозиціонера з такої собі міжкрапельної набула однозначного характеру. Він більше не згадував про начебто російський Крим, закликав росіян виходити на антивоєнні мітинги і наказував Путіну дати Україні спокій. Для того, чтобы продлить свою личную власть, Путин терзает соседнюю страну, убивает людей там и сейчас бросает в эту мясорубку войны еще огромное количество российских граждан, которые, в общем-то, должны просто нормально жить, заниматься своими семьями. Поэтому, конечно, это было преступление, сейчас стало преступлением гораздо большего масштаба. Більше санкцій та менше спроб нормалізувати Росію. Смерть Навального, безсумнівно, ще більше погіршить і без того зіпсовані відносини Москви з країнами Євросоюзу, так вважають західні політологи. Крім того, загибель опозиціонера матиме певний вплив на передвиборчу кампанію США і навіть на допомогу Україні, яка застрягла в кабінетах Палати представників. Верхівка республіканської партії і так розходиться з Трампом у позиції щодо Росії, і на тлі смерті Навального згладжувати ці розбіжності буде набагато важче. Безпека, зброя та інвестиції. Президент Володимир Зеленський вирушив у своє європейське турне. Берлін, Париж та, можливо, Лондон. Велика кількість зустрічей, розмов, а головне – результатів. Просто зараз очільник держави перебуває у Німеччині. Повернувся туди після поїздки у Францію, про яку поговоримо трохи згодом. У своїй промові на Мюнхенській безпековій конференції Зеленський розповів про останні події на фронті, снарядний голод та повернення українських біженців додому. Крім того, запросив експрезидента США
Дональда Трампа разом поїхати на передову та побачити реалії війни, яку головний опонент Байдена обіцяє завершити за 24 години. А ще закликав західних союзників покрити так звану штучну нестачу зброї, аби зупинити Путіна. Ми можемо повернути свою землю, а Путін може програти. І це вже не раз відбувалося на полі бою. Наші дії обмежені лише достатньою кількістю і дальністю. Дальністю нашої сили, яка не залежить від нас. І ситуація в Авдіївці це підтверджує. На жаль, утримання України в умовах штучного дефіциту озброєння, зокрема в дефіциті артилерії та далекобійності, дозволяє Путіну адаптуватися до нинішньої інтенсивності війни. Таке самоослаблення демократії з часом підриває всі наші спільні досягнення. Учора ж ввечері Зеленський відвідував Францію. Там разом із Еммануелем Макроном підписали угоду про співробітництво у сфері безпеки. Вона є продовженням Вільнюської декларації групи семи, погодженої в липні минулого року. Офіційний Париж пообіцяв виділити Києву 3 мільярди євро вже у 2024-му, а ще підтримав Україну в прагненні доєднатись до Європейського Союзу і НАТО. Документ також регулює застосування санкцій проти Росії за розв'язану нею війну, а також відповідальність керівництва країни-агресорки та всіх воєнних злочинців. Франція зобов'язується продовжувати свою підтримку, яку вона надає Україні в усіх аспектах – у забезпеченні військовою технікою, співробітництві між оборонними галузями, розвитку спільного виробництва, навчання, розвідки, цивільній допомозі тощо. Допомагаючи нашим українським партнерам захищатися, ми інвестуємо у безпеку Європи, зміцнення європейської промислової, технологічної та оборонної основи. Схожу угоду Україна уклала із Німеччиною. У ній Берлін зафіксував рекордний рівень підтримки на понад 7 мільярдів євро. Крім того, в документі, який президент Зеленський називає безпрецедентним, йдеться про підтримку Києва на шляху до НАТО та ЄС, поглиблення економічного співробітництва між державами, а також інвестиції в розбудову військово-промислового комплексу. На додачу до угоди, яка діятиме протягом 10 років, канцлер Олаф Шольц оголосив новий пакет допомоги Києву вартістю більш ніж мільярд євро. 36 броньованих і колісних гаубиць із промислових запасів, 120 тисяч амуніції, дві системи Skynex та ракети для Iris-T. Гідне подиву, як наші країни співпрацюють протягом останніх років. І сьогоднішня угода це уособлює. Ми робимо все можливе, щоб за наявних міжнародних обставин забезпечувати нашу оборону. І я дякую Німеччині за підтримку і дякую Німеччині за розуміння. Ми обговорили також посилення нашої ППО. Німеччина вже стала одним із лідерів такої підтримки. Я вам вдячен. І вже тисячі життів врятовані від російських ударів, але потреба у захисті вона більша. Сьогодні ми з паном канцлером обговорили цілком конкретні речі, які можуть врятувати тисячі життів в Україні. Коаліція дронів офіційно стартувала. Британія та Латвія дадуть Україні тисячі безпілотників. На їхнє виробництво витратять понад 250 мільйонів доларів з пакету допомоги, оголошеного Лондоном у середині січня, заявив міністр оборони Об'єднаного Королівства Грант Шапс. За його словами, впівдрони замовлятимуть, зокрема, у британських постачальників, що позитивно вплине на економіку країни. Союзники впевнені, квадрокоптери вже довели високу ефективність на полі бою, надаючи операторам координати для ураження ворожих позицій, бронетехніки та кораблів. Ще мільйон безпілотників, тренувальний центр у Польщі та коаліцію з розмінування обіцяють Україні союзники по НАТО. Це рішення ухвалили за підсумками дводенних переговорів, спершу у форматі «Рамштайн», а згодом на зустрічі країн-членів Альянсу з українською делегацією. Крім того, генсекретар Єнс Столтенберг повідомив про нові пакети військової допомоги Києву від Канади, Фінляндії та Норвегії. Вони включатимуть, зокрема, обладнання і запчастини для літаків F-16, а ще засоби протиповітряної оборони. У НАТО також анонсували створення спільного з Україною тренувального центру. На його базі військовослужбовці зможуть проходити навчання та обмінюватися досвідом. Все це допоможе зберегти українські життя. Разом члени НАТО надають 99% усієї військової допомоги Україні. Але Сполучені Штати – безперечно найбільший союзник. Звичайно, життєво важливо, щоб вони продовжували надавати підтримку. І тому я сподіваюся, що вони зможуть ухвалити рішення якнайшвидше.
Європейці дійсно роблять, а от Сполучені Штати поки лише вагаються. Палата представників на чолі зі спікером Майком Джонсоном знову пішла на канікули. Конгресмени так і не розглянули законопроєкт, який дозволив би виділити Україні 60 мільярдів доларів протягом року. До нього повернуться аж наприкінці лютого, пише «Голос Америки». У Білому домі обурені. За словами його представника Ендрю Бейтса, через таке рішення передусім страждає нацбезпека Сполучених Штатів. Документ, що передбачає посилення кордону, а також фінансову поміч Києву і Тель-Авіву, сенатори схвалили ще минулого тижня. Тоді ж президент Байден закликав терміново винести його на розгляд у Конгресі. Утім, республіканці відмовили через невдоволення міграційною політикою законопроєкту. Тиждень позаду, отже, на 7 днів ще ближче до перемоги. Це інфорозвідка, я Олег Булах. Зустрінемось наступної суботи рівно о 18:00. Я бажаю вам спокійних вихідних. Залишайтеся з Апостроф ТІВІ.